Всім привіт, вітаю. Я вже вам показувала свою карту патріотичну, рекомендувала її купувати. Бачила таку ж, ну, трішки там вона відрізнялася малюнками. В Ашані коштує 46 гривень. Кого цікаво, забігайте, купуйте. А сьогодні я ще хочу вам показати, як я дооформила цей свій такий своєрідний патріотичний куточок. Я купила в АТБ отакі наклейки, які йдуть... Наклейки називаються до кафелю чи на кафель, 25 гривень коштують, і от так їх наклеїла. Так що ось так, звертайте увагу, купуйте і оформляйте. Гарно, правда? Всім гарного дня!